Зміни в порядку призначення житлових субсидій. На підставі постанови уряду виконком Калузької міської ради вніс корективи до положення про комісію з розгляду заяв громадян щодо призначення їм житлових субсидій, державних соціальних допомог та пільг на житлово-комунальні послуги. У чому полягають зміни, поінформувала начальник управління соціального захисту населення міської ради Любов Федоришин. Зміни зумовлені тим, що 17 квітня 2019 року урядом було прийнято постанову 373, якою внесені були зміни до порядку надання житлових субсидій, затвердженого постановою 848. В тому числі і були зміни, які регулюють питання призначення житлових субсидій за рішенням комісії. Зокрема, як ви знаєте, житлові субсидії не призначаються, якщо площа житлового приміщення, квартири, перевищує 120 квадратних метрів, а будинку 200 квадратних метрів. Змінами дозволено розглядати такі питання на комісії в разі, якщо є розділені рахунки. І частина площі житлового приміщення, на яку є розділений рахунок, не перевищує 120 квадратних метрів для квартири і 200 для будинку. Тобто будинок може бути і 300, але якщо є два рахунки окремих, то можна призначати житлову субсидію за рішенням комісії. Також за рішенням комісії можна призначати житлову субсидію, якщо площа квартири перевищує 120, а будинку 200 квадратних метрів, в разі, якщо такі житлові приміщення були забезпечені за рахунок державного чи місцевого бюджету осіб з інвалідністю з ураженням опорно-рухового апарату, які пересуваються на візках. Це викладено в абзаці 3 підпункту А цього положення. Також в абзаці 6, доповнено абзацом 6, житлова субсидія не призначається, якщо в складі домогосподарства є особи, які внесені в державний реєстр боржників через несплату аліментів. З 1 травня внесені зміни і за рішенням комісії можна призначати такі субсидії в разі, якщо такі особи, які є в цьому реєстрі, вони вважаються безвісти відсутніми або за рішенням суду мають правовий статус осіб, таких як